1 жовтня розпочався призов на строкову службу в армію. Про це на своїй офіційній сторінці повідомили представники Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування. Призов триватиме до грудня. Повістки отримують громадяни від 20 до 27 років, які не мають права на відстрочку або звільнення для здобуття освіти за сімейними та іншими обставинами. Термін служби для призовників без вищої освіти 18 місяців, для інших 12. Полковник Олег Котелевець, військовий комісар Дніпропетровщини, повідомляє: призовники отримують грошове забезпечення та пільги. Крім того, Строковики не проходять службу у зонах бойових дій. Представники Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування нагадують, що за ухилення від служби передбачено адміністративну або кримінальну відповідальність. Тому, навіть якщо повістка не прийшла, громадяни призовного віку мають з'явитися на дільниці в десятиденний термін від початку кампанії. Відстрочка або звільнення надається виключно за рішенням районної або міської призовної комісії.